Це качка ловиш? Це ти, да, то качка, а це ти забереш пожарити. Ясно тобі? Угу. Побаню тобі, заморозю і заберіш. Ото вам туди, Юра, тобі на балкон качок. А от коли ти отпуск сказав, тебе буде, Юра? В июля. А? В июля, 18-го. Да? 18-й? Угу. Дві неділі. Ну тоді приїдеш. Ти ж назад будеш своєю машиною їхати. Угу. Тоді тобі огірки наставимо, поняв, щоб ти натягав ті сумки. І картошки тобі з мішок накопаємо, поняв? Угу. Нам вон вже в кладовці, Юра. Ірина і Діана їздили на картошку, так вони мають відер 20. І отакої, так що якої хочеш, хоч домашньої, хоч її. А ми тобі трошки тії дамо. Mm-hmm. Помідорів я можна закатаю, поняв таке, набереш, що компоті трошки просто.